19 січня у багатьох країнах Європи відзначають День глави сім'ї. Таке свято було започатковано в Ісландії, та останнім часом воно набуває популярності в Україні. Чи знають про нього у маленькому містечку на Прикарпатті та якими традиціями воно супроводжується, з'ясовувала Віталіна Запорожець. За європейськими традиціями, 19 січня у світі святкують День глави сім'ї. Зазвичай у цей день дружина повинна бути особливо уважною до свого чоловіка, обов'язково робити зранку каву і на протязі дня виконувати усі забаганки. Пересічні українці до такого свята ставляться позитивно, хоч і ніколи не чули про нього. Чесно кажучи, не знала, що день глави сім'ї. Здоров'я йому обов'язково. Традиційно кава щоранку. Як будете святкувати і чи будете? Я й не знав, треба думати ще. Обов'язково, але напевно, що чай зробимо, бо він каву не п'є. Та як все, до церкви їжджу, додому, то все. Віддихати, до мене гості приїхали, син приїхав іздалека. Мав здоров'ячко головне, би був здоровий, і дочка ще праправнуків. Я жінку поважаю і хотів, я деколи би навіть її хотів зробити каву, але вона робить собі сама каву. Поки що День глави сім'ї в Україні не прижився, але людям, зокрема чоловікам, таке свято подобається. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал Рай.